Today's the 9th of July, 2021. And we are on the mountain called Park. I think this park is the biggest park. Воїнам тут, де ви стоїте, і між тим стовбом колись була дамба, яка додатково захищала вхід до фортеці. І десь так склалося, що оця дамба вона перекривала потік трьох річок місцевих. Ви одну перейшли, місцевий потічок Вороний, Церківний, вони збиралися всі тут. Було штучно утворене озеро, і вперше, що робили ворога, зливали, позбувалися його за допомогою води. Тут є камінь, який називається Жолоб. Тут доволі жодного військового сліду на тому камені немає, тобто це більше природні доповнення. Але вам треба добре зрозуміти, що ці камені, той жолоб, це і є все камені природного походження. До цих пар тут було море.